Адель звинувачують у брехні. Бейонсе та Мадонна опинились серед лузерів, Джеймс Франко проводить час зі спокусливою білявкою. Та новини від творців фільму «Тигр підкрадається, дракон ховається», від яких зірве дах. Усе це і набагато більше у сьогоднішніх шоу «Бізнес Ньюс». Я Андрій Чорновол, мої вітання, і ми починаємо. Організатори Гремі оголосили номінантів на премію, і відтепер шоу-бізнес розділений на два табори. Одні селебріті перебувають в нестерпному очікуванні солодкого тріумфу, іншим же лишається взяти себе у руки, відправитись до студії і продовжити роботу, аби наступного року їм пощастило. Хто опинився серед фаворитів, а хто став лузером, дізнаєтесь просто зараз. Починаючи із 2004-го, Бейонсе із року в рік потрапляла до списку номінантів на Гремі, і майже з кожної церемонії йшла із заповітною статуеткою в руках. Минулий рік не став виключенням. Співачка отримала цілих 3 нагороди, зокрема за кращу R&B-пісню і кращий R&B-виступ. Натхненна успіхом виконавиця відправилась до студії, аби в 2016-му додати до своєї колекції пару призів. Старалась як могла, але, судячи з усього, недостатньо. І вперше за багато років повторилась ситуація 2013 року. Місіс Картер не потрапила до жодної з номінацій. У своїй біді Бейонсе не одна. Мадонна теж може не сподіватись на Гремі. У жодній з категорій її імені немає. Тож студійник Rebel Heart, на підтримку якого зараз триває грандіозне турне, може пишатись тільки хорошими відгуками критиків і високими позиціями у музичних чартах. Серед інших артистів, які не потрапили до списку номінантів на Гремі, опинилась Лана Дель Рей. Альбом «Honeymoon» і його наповнення не принесуть своїй авторці жодної почесної нагороди. Для Ріани теж немає приємних новин. 2 сингли – «4-5 Seconds» і «Bitch Better Have My Money», на які вона так сподівалась, не виправдали надій. Така ж ситуація склалась у Дрейка з його «Hotline Bling», який хоч і користується популярністю в мережі, більше 182 мільйонів переглядів, але до Гремі не дотягнув. За аутсайдерами Гремі усе зрозуміло. Давайте тепер дізнаємось, а хто став фаворитом майбутньої церемонії. Лідер з кількості номінацій – Кендрік Ламар. Його ім'я прозвучало в 11 категоріях. Серед них – альбом року, пісня року, кращий танцювальний запис і тому подібне. Трохи відстає від колеги по цеху Тейлор Свіфт, у неї на 4 номінації менше. Такі ж шанси на перемогу у The Weeknd. А колекція нагород гурту Maroon 5 може поповнитись трофеєм за цьогорічний яскравий хіт «Sugar». До речі, кліп на цей трек переглянули в мережі уже більше 900 мільйонів разів.